Події, про які ми хочемо розповісти вам у цьому фільмі, відбулися у кінці травня цього року. На запрошення Лемківської громади у Кросненське воєводство Польщі, на Кермеш, престольне свято Святого Миколая, їздила делегація від Львівського обласного товариства Лемківщина. А в її складі самодіяльний хоровий колектив «Червона калина» Львівського автобусного заводу і ми, автори зйомок. Гори наші Карпати. Натхненні рядки із відомої лемківської пісні. Справді, глянути навколо, рай на землі. Але це рай покинутий лемками. Цього року минає 50 з того часу, коли відбулася страхітлива депортація, а просто кажучи, вигнання народу з його землі. І ось ми сьогодні на цій землі не з тим, щоб, як кажуть, плакатися, не з тим, щоб тужити, а з тим, щоб віддати шану людям, які жили тут, які сюди прагнуть, які тут живуть. І разом подумати, чому така історична несправедливість, звідки вона береться, хто її придумує, хто її звершує і хто не хоче, скажімо, поправити цю несправедливість. Перші враження, як відомо, найсильніші, але ні з чим не порівняти відчуттів, коли у селі Поляни перед нашим зором постала та велична споруда греко-католицької церкви Іоанна Златоуста. Вона витерпіла все – наругу часу і обставин, фарисейство чужих і заброданство своїх. Вона 20 останніх років приймала своїх прихожан лемків лише під мурами. І витримала. Може, нарешті перемогла мудрість, коли храм став спільним і для греко, і для римо-католиків. А передусім це була перемога молодого священника Юлія Кравецького, нагорода за його подвижництво.
Думаю, що буде розвиватися. Я знаю, що ці зустрічі для вас в деяких припадках є трудні. Бо багато з нас забуло вже, що то значить бути венко-українець. Що то значить молитися в рідній церкві, що то значить все одно католицизм. To znaczy перш за все і пошана свого, і розуміння і другого, чого тепер, на жаль, у нас нема. Вертаємо так часто думками, як то було колись. А чому нема тепер? Отче Юліане, по-справжньому хвилює той факт, що ви молода, енергійна людина, обравши тернисту дорогу греко-католицького священника, опинилися саме отут, і я це вбачаю як якусь певну місіонерську справу, як якусь просвітницьку роботу. А саме як ви розглядаєте своє життєве завдання? Я думаю, що тепер я міг зрозуміти ті слова, які були гербом, так можна сказати, блаженнішого сліпого, перас пера адастра, ну і друге, немо профета Патріасуа. То значить, ми зараз в Поланах, церкві, перед церквою, яка є дуже прекрасною і великою, як видно, ця церква має такий київський свій стиль, але до тієї церкви ходить лише 10%, 9% села, небагато більше. Хоча село повністю властиво є греко-католицьке. Тому що цілий час в Польщі бути греко-католиком є це
дуже некорисно, скажімо, чи якось негарно, чи це є, ще існує той синдром, як би це назвав, стидання такого, то, що в'яжеться з ідеями українськими, хоча ми є в центрі Лемківщини, але однак тут треба назвати по імені справу, що полани мають набагато більше, як інші села тут на Лемківщині, ту свідомість українську. Не є легко, але я думаю, як не є легко, то значить, що треба більше працювати. І то, що так діється, що зараз нема забагато людей в церкві, то я часто закидаю це собі, що може я міг зробити більше. Ну, праця в Польщі є зовсім інша. Я охоплюю тепер такий терен від Дограбу, який є десь приблизно 25 кілометрів від Полан до Зиндранові, Яśliska і там далі. Є це парафія, яка була створена в 91 році. Властиво греко-католицький священник, який тут трапив після війни, як перший, це я, так це можна назвати. Був скоріше отець Височанський в Крампної, але тут треба собі ясно сказати, він, однак, після війни пережив дуже міцно, психічно ті всі події і не вмів зупинити, затримати людей тут на тому терені. Сьогодні маємо добрий приклад єднання, коли із України Великої прибули посланці і не обов'язково лемки. І я собі уявляю, що це могло би спричинятися до добрих контактів. Чи бачите ви реалістично, що це може бути частіше, що це може бути і ширшою громадою? Я перш за все хочу. Я цілий час хочу мати той зв'язок з Україною. Я не уявляю собі життя без ідеї української тут, без тих контактів, таких здорових, нормальних, я би це так назвав. Я дуже часто буваю на Україні. І тут треба сказати, греко-католицька церква в Польщі, тут кажу загально, є міцно зв'язана з Україною. І перш за все є українська. Ми не маємо проблеми зі свідомістю, чи ми є лемки-сепаратисти. Ні, ми є лемки, по-просто українці, і то є кінець. Хоча я походжу з кінця Лемківщини, село Улуч. Там свідомість була повністю українська, так що інших якихось там проблемів не було. Одне наше життя – то є Україна. Як ми відрижемося від коріння українського, ми згинемо. І я є того цілковито свідомий. І, власне, та зустріч має за завдання якось пробудити тих, може, 90%, які не ходять до церкви. То раз, може це не вдасться. Очевидно, буде якась неприємна атмосфера після того, я то в якійсь мірі розумію. Але тут треба сказати виразно, ми є в себе, ми маємо право до своєї традиції, маємо право до своєї мови, маємо право до своєї церкви. Перш за все, то є клич, то є, я би сказав, кликання про справедливість християнську. Кликання про справедливість християнську. Воно буквально волає від цих сплюндрованих могил, розкорчованих, розорених лемківських цвинтарів. Як важко вгадати зловмисника у тих, хто при візитах дружби сердечно тисне твою руку, привітно усміхається за святковим столом. Але ж вандалізм існує десь поруч і робить чорну спробу заперечити чиюсь пам'ять і святиню. Хоч маємо інші приклади. Як бачите, пам'ять про жертви Першої світової глибша, ніж про тих, хто похований в цій же землі якихось 50 років тому. Знайшлися меценати, розкрилися архіви, безіменним повернено їхні імена. Ми читали ті прізвища на хрестах. Більша половина з них галичани, може й лемки також. Але виходить, не кожна смерть обіцяє безсмертя. Хто під гранітом, а хто вже розвіяний вітрами.
І впродовж усієї подорожі по Лемківському краю ще не раз роїлися такі думки. Врешті для того і зібралися докупи члени однієї родини, щоб подумати спільно про свої сімейні болі. А центральні події свята нас чекали в селі Вільхівці на престольному празднику Святого Миколая. Ще з раннього ранку звідусіль примчали сюди гості з усієї округи, прибули репортери телебачення і радіо Кракова, Кросного. І було чому. Очікувалося прибуття греко-католицького владики Івана Мартиняка, єпископа Перемиської єпархії. Далеко за межами Польщі відома його діяльність по відродженню зруйнованої тут колись греко-католицької церкви. Його непримиренність до фактів історичної несправедливості, прояву великодержавного егоїзму. Глянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Боголюбивий всечесний владико, в імені мешканців тих, які тут жили перед 47 роком, вітаю вас від імені праздника Святого Миколая Чудотворця. Просимо о молитву о з'єднання того, що було колись з тим, що є і тепер. Самі знаєте, як тяжкі є дороги нашої греко-католицької церкви тут в діаспорі. Хоча ми на рідних землях, але ми є в діаспорі. Цих пару родин, розкиданих по різних селах, яким без часто і тяжко зібратися, щоб разом і помолитися. Тому просимо о того духа відваги бути в своєму обряді, просимо о молитву за це, щоб ідеал, щоб цей лемківсько-український дух почав знову жити між нами, щоб ми тішилися тим, що у нас тече кров мучеників за єдність церкви, бо така є, власне, церква греко-католицька, щоб ми тішилися тим, що наша церква була переслідувана, що ми носимо на собі знамена мучеників. Наша віра є так старинна, що сягає часів святих Кирила і Методія. Ніхто не скаже, що лемки тут на тих землях не були християнами. Ще скоріше Перемиш, Пряшів, Мукачево – то є найстарші старі єпископства греко-католицької церкви. Звідти йшло на Львів, хай ще львов'яни не гнівають, але вони пізніше стали християнами, ніж тут ця частина наших земель. І звідти йшло з Перемишля християнство на Русь Україну, пізніше що й на Київ, а з Києва, як знаємо, навертались і інші княжівства, втім пізніше Москва, яка собі завластила, присвоїла тисячоліття християнства, буцім то звідтам йшло до Києва. Ми знаємо, що було зовсім інакше. Дорогі мої, тут отець ваш парох згадав дуже цікаві слова, вітаючи мене. Сказав: моліться, владико, і будемо молитись про єдність. Так нам нині дуже потрібно тої єдності. Бачимо батьківщину, як там бракує тої єдності. Бачимо, що на самій Україні є 3 патріархати і 1 церква. Страшне згіршення для всіх. Поділена церква, ділиться нарід. Доходить до цього, що приходять в церкви, б'ються патиками, драницями, що хто має. Замикають на колодки ті церкви, цей нарід розбігається. Один править в церкві, другий під церквою, ще третій в хаті, і не знати, де має зміститись. Не діється краще і у нас. Так маленька ця Лемківщина, а теж є цей поділ на католиків і на православних. Може, в нас не доходить до того, що на Україні, до якоїсь війни, але все ж таки відчуваємо цей поділ. Відчуваємо прикрість, що не можемо відправляти в церквах, які були наші, а взяли брати православні і не впускають нас до наших церков. Є 33 церкви
до яких нас не впускають. Хоча просив, звертався не один раз до православних ієрархів, нічого з того нема. Ми відчуваємо цю прикрість, а ще більше, що ми є поділені, як нарід. Це все кидається і проти нас. Дорогі мої, і саме перед нами нині стає великий покровитель єдності Христової Церкви, святий Миколай. Саме святий Миколай, покровитель нинішнього храму, вашої парафії, він в одному зі своїх листів пише, тож є 3 століття, ще жиють учні учнів апостольських, адже ж близенько апостолів. І він каже, як то добре, що ви молитесь за тих, які відійшли від нас, що вони оглядали Бога. І саме ця чудесна літургія без кінця майже хоче Бога знесилувати, що Він тих, які відійшли, взяв до себе. А скільки ж відійшло в нашому народі, так тепер бачимо, слідкуємо пресу, радіо, телебачення, по всьому світі роковини, їдуть люди далеко-далеко літаком, поїздами, автобусами, щоб помолитись на гробах своїх померших. А скільки тих гробів по всій Україні, та ж там нема міста, нема села, немає в'язниць, де б не сотки, тисячі людей, наших братів, сестер, віддавало своє життя. Так дуже легко лучити те з політикою. Був на Україні, ходив по тих гробах і бачив прізвища тих хлопців 18, 20, 22, 23 роки. Тож вони думали тільки про батьківщину, про Бога, про віру, про моральні речі, віддавали своє життя. І каже Святе Письмо, що ніхто не має більшої любові над того, що життя віддає за своїх братів. Дорогі мої, молімося, щоб ця правда дійсно доходила, бо ще її так багато немає. Щоб цей покровитель правди, святий Миколай, впровадив тих померших до країни з Богом, а опісля і нас теж по нашій смерті взяв нас там, де є Бог, де є щастя, бо ж поще ту є на тій землі. І того, дорогі, вам бажаю. Христос воскрес! Молиться за нами, благаєм, тебе місця за мир, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, на віки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, на Ми з великою радістю, з великою приємністю мали можливість бути у вас у службі Божій і думали собі про те, що таке свято Кермеш, чи не є воно тою спробою, чи тим осередком, який може єднати розрізних лемків. А головне тут церква, яка виступає передусім тим ініціатором єднання таких розрізнених, розкидних долею лемків. Ну, пане редактор, святий Миколай є перше покровителем єдності. Так як говорив, святий Миколай єднає всіх, і тих розділених, і тих разом, і латинників, і греків, і греко-католиків, і латинників. Би ми хотіли вчутись, перестудіювати науку тих наших отців святого Миколая, Василя Великого,
Григорія Назненського. Пізніше би ми вміли вже взяти, так добре перестудіювати святого Теодора Студиту, акурат перед поділом в 1054 році. Ми би інакше подивились і на унію, на творців унії, бо недовго буде 400-ліття. Ми би вміли шукати нашого коріння. Напевно, не в Москві і не в Московському патріархаті. Але треба того коріння шукати в апостольській столиці через Царгород, Константинопіль. Так я бачу. Бо ж ті греки, великі богослови, вони ніколи не перечили єдності, ніколи не перечили приматові римського папи. Треба студіювати. Вони все говорили, що там мешкає той, хто проводить в любові. І святий Миколай є того зразком, доказом. І наші вірні повинні студіювати. Церква, ієрархія, священники якнайбільше замість виголошувати палкі мови, нераз повне політики, нераз повне іритації, злости, то повинні сягати до джерел і єднати цей народ. То, що ми робимо на Лемківщині. Бачите, були і греко-католики, і православні, і поляки, і вміємо договоритись. Але цього року 50-річчя, скажімо, вигнання лемків з їхніх земель. Як церква прийде до цього, до цієї дати? Що вона скаже? Прошу пана, то є болюча річ. Церква саме безнастанно піклується у державних влад. Скільки письма, скільки всього безнастанно їжджу. Ну, на жаль, в нас є безнастанне зміни уряду. Уряд є рік, півроку, і ідея відходить, і все застягає. Не можна там нічого полагодити. Тож я нині не дістав в Перемишлі свого дому, не маю. Не маю споруд, хоча в Перемишлі маємо їх 20, не хочуть віддати. Міська влада, воєвідська влада в Перемишлі. На жаль, того не можемо відзискати. І стараюсь, і помагає мені єпископ латинський, і помагають, правда, ні, і вже іде то, прошу пана, я 4 роки, прошу справдити, мешкаю в маленькій клітинці в Перемишлі, і то є встид. Так само позабирали ліси, майна, тут лемків з Лемківщини. Тяжко що-небудь стараються, ми стараємось, щоб частину відібрати. Ну, треба сказати, що єпископ латинський в Тарнові звертає нам церкви. То є правда, звертає нам землю, звертає нам то, що до нас належало. То нічого, що нас тут нема багато. Ми повинні мати то, що нам належиться. А то, що ми тим зробимо, ми поділимось із римокатоликами і поділимось з православними. Drzewa rubane budu bez dziewczyny. Narubał ja na furu, moja była na druhu jaworynę. Narubał ja na furu, moja była na druhu jaworynę. Pomyślamy to nie tylko putały. Byłem ja pił na łóżku, bo zbudził czas na łóżku po maluszku. Byłem ja pił na łóżku, bo zbudził czas na łóżku po maluszku. Hajduki załapały. Byłem ja pił na łóżku, bo zgubił czas na różku po maluczku. Byłem ja pił na łóżku, bo zgubił czas na różku po maluczku.
Ну, ми приїхали на запрошення отця Юліана Кравчинського. Кравецького. Так. Поїздку зорганізувало Львівське товариство Лемківщина. Вважаємо так на сьогодні, що поїздка наша удалась нам. Так, по обличчях людей, по їхнім настрою. Так. Вважаємо, що ми виконали якусь духовну місію по відродженню, духовному відродженню наших зруйнованих лемківських земель. Будемо далі працювати над тим, щоб лемківська культура відроджувалась, храми, будинки культури, колись просвіта тут існувала. Безперечно, що ґрунт поки що тут, на лемківських землях в Польщі, не є нам сприятливий. Маємо надію, що той договір міждержавний, який підписаний президентами Кравчуком і Валенсою, створює нормальний ґрунт для такого доброго сусідства для розвитку. Але, очевидно, є сили, знаєте, в польському суспільстві, яким такий розвиток подій не зовсім подобається. Ми знаємо, як преса сприймає Україну. Хоча солідні політики, як ми знаємо, передбачають, що нормальний розвиток міждержавний Польщі без України, то є свого роду нонсенс. В Україні ми збираємося зробити максимум. Не знаю, чи нам вдасться заручитись указом президента про відзначення 50-річчя депортації лемків і українців з польських земель. Будемо старатись, щоб такий указ з'явився. Наше, по крайній мірі, наше Львівське товариство зробить для того, що Stał romancie, że zobaczy
Звідки ви є? Я зі Львова. О, то ви зі Львова Так, приїхали сюди так. на свято чи Так, додому? я приїхала додому. Тут є, Прошу. тут є моя хижа, я тут жила. Я тут ще народила. Прийшла до своєї хижі, посмотрелася, що там є. То в якому селі? В Вільхівці. Там хата та наша є, називалася За горбом. Та хата стоїть. Я приїхала сюди відвідати через 50 років своє місце, де я народилася. Чи є тут родина ще ваша? Тут є мій брат двоюрідний, він тут Габло Микола. Він якраз трошки керував тим кермишем, тим святом, яке тут було. Чує він себе тут господарем, чує себе Так, тут. він є в себе вдома, він є господар на своїй Лемківщині. Ви задоволені тою? Задоволена, навіть дуже. І маю ще надію, що я ще сюди попаду. Ви? Прошу відрекомендувати. Я народилася у Львові, Буряк Люба. Тут народився мій тато, але вже хата була десь пару років, але вже немає. Ну, я вже тут була 3 рази. Так час від часу приїжджаю. Дуже задоволена взагалі. Я тут почуваю як вдома. Так, ну на Так. святі, мені здається, всі почуваються і передусім як на святі. Ні, бо я знаю дуже багато людей, тут всіх майже знаю. То я ще з дитинства, ще була в 7 класі перший раз, так що ви можете знати, що я знаю всіх. А лемківську мову пам'ятаєте? Я все пам'ятаю і так вмію говорити і вдома, бо і мама і тато бесідували тільки по-лемківськи. Я навіть в школу пішла, так само говорила. Ну, передавайте ту естафету своїм дітям. Пане Богдане, дуже приємно вас знову бачити тут на Лемківщині. Я маю на увазі після Ватри і тепер знову на цьому святі. Скажіть, будь ласка, вас єднають якісь лемківські, чисто такі родинні контакти? Ні, я не маю ніяких таких родинних зв'язків з лемками. Ну, співають нас двоє з родини лемків. Співають, оцей дует. Вони мають родичів лемків. Але ж ви привезли сюди цілий колектив, і вони з таким натхненням. А ми- Як це пояснити? А ми, значить, з товариством Лемківщина вже так 2-й рік маємо такі тісні зв'язки. Минулого року ми їздили на Ватру і там сконтактувалися з ними. Завдяки ним і ми поїхали. Ну і ще вони кажуть, що запросять нас і цього року знову на Ватру. Хто в вашому колективі? І ми так збоку спостерігаємо, ну вони дуже професійно працюють. Ну, у нас ні одного професійного музиканта, крім мене. Слюсарі, токарі, там металопокриття є, значить, складальниці, комірники, дуже Головне, багато що є. ентузіасти Це- великі. Таких ще я не бачу. Я вже не один хор мав, а таких ентузіастів співу я ще не бачив. Прошу назвати хоч декілька прізвищ, щоб почули наші телеглядачі, хто співав для них навіть. Остапенко Катерина, Масло Марія, Дмитрович Степан, Чопик Степан, Джулик Степан, які ні одної репетиції не пропускають. Я думаю, що ви тут якісь встановили вже конкретні контакти і маєте, очевидно, наміри і на майбутнє приїжджати. Так, ми тут так думаємо дуже часто приїжджати, щоб наші зв'язки міцніли. Отож, наша гілка нашого українського народу, щоб вони не забували своєї мови, не забували, та й щоб свою таки знали свій рід, Та не й забували свій рід. Те, що й ми теж знали, звідки походимо, де ми були, що наше. То наше спільне коріння, ми вийшли з одного коріння. Вийшли з нашої України, Русі вийшли. Так що повинні один одного не забувати. А навпаки, ще більше ці зв'язки зміцнювати. Ви через 50 років вперше приїхали сюди, знову повернулися, як кажуть, на батьківщину. Звідки ви? Герова. Ну, Я маю на увазі тут рід, де ваш, з якого села? Сокільники. Сокільники. Так. Ви були у тому селі, зараз що там лишилося? Лишилося, там, де була хата, нічого вже немає. Пусте місце, ну мені показали, там, де моя хата була, все це місце. Ну я ж не пам'ятаю, бо я виїхав, я кажу, мені було 2 роки тільки. 50 років тому. Так, через 50 років я приїхав в своє село. Якось не виходило вам раніше сюди приїхати, що ви так довго чекали. Так, я мріяв поїхати, щоб побачити. І оце свято стало нагодою приїзду. Так, це свято якраз стало, що я мав змогу приїхати. Що пообіцяли ви своїм землякам, що вже будете частіше приїжджати? Це тепер так, я сказав, що буду частіше, що вже побачив я свій рідний край, як кажуть.
Ну хай це буде незабутнє. Нехай Дякую. дійсно контакти будуть постійними. Я перепрошую, львівське телебачення може у вашу бесіду втрутитися? Просимо вас. Ми трохи говоримо про наш гурток тут в Вільхівці. Ага, от ми якраз теж. Об'єднання лемків, що є тут діє. Невеликий гурток, бо і село невелике і небагато людей. Але думаю, що трохи вони працюють, стараються в міру можливостей якось провадити то, свідчив хоч би і той кермеш про це, що тепер йде. От ми якраз хотіли на тему цього кермешу. Як ви вважаєте, організація добра була, що стільки гостей приїхало? Я, як приїздив, то можу сказати, що добра організація була. Навіть, як то кажуть, Господь Бог добре покерував походом, бо не поляло там, але тоді, як вже скінчилося богослуження і на цментарі, і в церкві, а тут же, як ляло, то вже люди могли скритися. А поза тим, бачу, і людей багато було з різних історій, з України приїхали, так що дуже, мені се дає, що дуже вдала імпреза була. Так, імпреза щорік, to jest czwarta impreza i щорік є, хотім повісти, że більша. Така jak w tym roku no, nie była. To zaszczyciła Ukraina, można. To nasze ludzie przyszli, to około 30 osób przyjechało. No i z innych stron zachodzili. No ci z Ukrainy, którzy przyjechali, no, że oni przeżywają strasznie. Ja uważam, że mali miejsce, to oni by tu może wernuli. I dobre, taka zустріч potrzebna. Nie znamy, kiedy to następna буде така, бо... Może na Watry? Może na Watry, ale to już bivsza. O, to Watra to jest wielki kolos już jest. Gigant, można to jakoś nazwać. Ale chodzi do takie spotkania, widzicie, tu na tym terytorium Lękівщини взагалі nigdy nie ma. No w Polanach bivsze село, Krampna, Grab, inne села, нічого się tam nie robi. І tu, дякувати, ми так стараємося допомагати, творити в нашому селі. Ще краще би було, хотім повісти, to jest Lękівське село. I 16 rodzin jeszcze podzielone na połowę rzymokatolicy, także to sprawa trochę jest utrudniona w pracy. No, że my się nie łamlemy się, nie swarimy się, można tak powiedzieć, nie bijemy się i żyjemy po Bożemu tak jakoś w ogóle. A mają jeszcze tak, 2 razy w niedzielę służba jest, to znaczy jest pierwsza łatyńska, a później hej. I to, no my, jak trzeba, w tamtym roku my nakryli cerką, wszyscy spilno składkę robili, wszystko, bo nie je odkal fondy brati. W tym roku chcemy dokończyć malowania, inne sprawy iść. Także ja, jako głowa i hurtka, i można powiedzieć tak, bo ja kiedyś był tak szołtysem innym tam, to nie mają zastrzeżeń, no, do ludzi. No, boli mnie, щоб Лемко odeszli trochę, перейшли на інший систем віри. Може і вернеться. Я чую тут багато таких, що приїхали через 50 років. Але вернулися все-таки до землі своєї, ну хай в гості, але вернулися. Значить, все-таки десь на серці там щось защемило. Так, właśnie. Ми тут, тих wszystkich 30 osób ми порозбирали по хатах. No, że oni płaczą z radości, ciszą się, oni chodzą na góry. Ja ще muszę ich prowadzić, ja tylko robotę tu my mieli wszelakoj różnej trzeba było podopinać. Ja вже z nimi muszę chodzić po górach, wskazywać, gdzie chata czyja była i tak dalej. Oni płaczą, gościat po prostu z tego, ja muszę napić się na swoim fundamencie, że kiedy zwernuty i tak dalej. No byłoby ludzie, щоб warunki państwo, держава zrobiła, po mojemu jakoś trochę lepszy, może by kto zwernuł, no i to. Ale треба би зачати від дороги, від Świtła, Вільшня порожня, Смиричне порожня, Вільховець ще далеко до того, щоб заповнити його.
Ну вже при таких варунках, як в тій хвилі суто, нема права повороту. Бо держава мусить дати поміч. Ну, будемо сподіватися, що ця поміч рано чи пізно все-таки буде. Добре, дякую. Я б хотів вашому ансамблові «Червона калина» подякувати, щоб вони нас тут защитили теж і забавили люди, бо я вважам, що то дякувати їм, власне, «Червоній калині», ті всі гості прийшли, вони то так, і на одне, і на друге. Зустріч була то так, і ухо, око потішити, і серце, і в огні. Добре, дякую. На цьому піднесенні, на цій радості, що журбою обнялась, ми й завершуємо свою розповідь. Чи потрібний авторський підсумок? Думаємо, його зробить сам кожний, хто перегляне цю стрічку. Хоч, звичайно, кожний по-своєму. При дорозі криниченька, при дорозі, при дорозі, при диченці видно дно. Мати сина дожидає при порозі. Ой, чому ж його так довго не видно? Мати сина дожидає при порозі. Ой, чому ж його так довго не видно? На байдужій закордонній трасі два автобуси з України. Одна родина. 70 осіб. І віком різні, і статтю, і характерами, і уподобаннями, і лицями різні, а подібні. Бо рідня сьогодні з'єднана одною ціллю. Старші кажуть, екскурсія в молодість. Молодші, юні, відкриття світу і себе в ньому є нагода. Післязавтра десь там, посеред лагідних безчадів, у селі Вільхівці, звичний, велелюдний і веселий кермиш, престольний лемківський праздник. То як не скористатися такою нагодою? Лише нагодою. Бо справжня мета інша, і ще ніким не розтлумачена. Важко тлумачити її звиклими поняттями. Це почуття і відчуття в сукупності. Це спраглий, що прагне животворного джерела. Це зневірений, осяяний раптом каяттям і вірою. Це блудний син, що поспішає до батька. Це загублений мандрівник, що вже втрачаючи надію, вийшов на дорогу. Це спокута,
чужих гріхів. Вигнанці зі свого раю їдуть сьогодні в гості до свого дому. Одні мають щастя говорити про своє чергове гостювання, а дехто вперше за 60 літ з часу депортації, вигнання з рідної хати. Побачення на схилі літ. То що ж, сміятися чи плакати? Сумувати чи радіти? Який дивний стан, нещасливі і сумні водночас. І однаково стискається серце як від болю втраченого, так і перечуття зустрічі з рідним краєм, рідною хатою. Для більшості назавжди єдиними, незрадженими, закарбованими у пам'яті і свідомості пожиттєво. Кожний народ своє гніздечко родинне назве найкращим, найчарівнішим, найласкавішим і найпривітнішим водночас. Про Лемківське так скаже будь-хто. Бо таку красу природи подарував їм Всевишній, так винахідливо майстерний, з такою гармонією облаштував цей край, що, здається, для кожного знайдеться тут затишок і спокій для душі і серця. Кожному, крім лемків, крім істинних господарів цих перлин. Хто винен в тому? Доля. Вона виявилась жорстокою і несправедливою. Час, обставини, вони підступно помінялися, набули іншого виміру і вигляду, а істина залишилась тою ж, черствою і байдужою. Найтрагічніше, що ці люди не змогли і не можуть керувати обставинами, не мають сили змінити, як і простити тяжку образу. Бо надто мало тих сил і надто швидко спливають роки, що складають з собою людський вік. А може все ж вартує вірити? А може доля все ж усміхнеться і збудеться оте, хоч синам, як не собі? Кажуть, час лікує рани. Неправда. Рана лише маскується життям, а біль тамується від звиклості до нього. І за немитих кризових обставин вони ятряться і болять, і мучать. Андрію, то моє рідне село було, я за церква. Я не можу. Тут було українське село Хромовки-Волоцьке. За 2 дні, 25-27 серпня 1945 року, його зробили пусткою, а згодом спалили дощенту. Ба ні, дощенту не вдалося. Залишився цвинтар і вічний сторож пам'яті могила священника. І дзвіниця без дзвонів. Але, здається, її дзвін чути на весь світ. У нас була велика сім'я. Дід, баба, батько, мати, 5 дітей.
Ми мали велику господарку, самі працювали, і дорослі, і діти. І матеріально ми були забезпечені, але коли почались напади, значить, вночі, значить, на українські села, на українські хати, почали, значить, відбуватись такі трагічні моменти, коли розстрілювали вночі, невідомі, хто нападав, значить, тоді всі зрозуміли, що нас просто витісняють і заставляють під страхом смерті покинути ці вікові наші землі. І 25 серпня 45-го року, значить, наша родина і практично все село, Королик Волоський, значить, виїхали, значить, вивозили нас. Ми їхали на своїх возах до Вороблика, станція Вороблик. От, там формувалися ешелони, були подані товарні вагони, була значна затримка. От, ну і десь осінню, значить, ми прибули на Тернопільщину, Підгаєцький район, село Білокриницю. Весною 45-му році нас вивезли в Дніпропетровську область. Везли нас в дуже тяжких умовах, вагонами, просто грузовими вагонами. Скажіть, будь ласка, в цьому вашому селі колишньому залишилося що-небудь сьогодні, коли ви відвідали його? Залишилися хати, але дуже сумно і дуже тяжко, тому що людей дуже мало. Просто ми сьогодні ж проїхали по селі, були на своєму згарищі, я взяла землю в кульочок. Просто дуже-дуже обідно. Все заросло лісами. Було депортовано з тих прекрасних країв, які ви бачите сьогодні, більш ніж 500 000 українців, лемків. І вони були розселені по цілій земній кулі, як макове зерно. І ми тепер вимушені по крупинці їх збирати, щоб вони могли приїхати сюди, на ці землі, відвідати свої знищені цвинтарі, могили, похилені хрести, зруйновані церкви. І для того, щоб цей зв'язок майбутнього з минулим ніколи не перервався. Скільки разів має краятися серце і розбурхуватись душа від споменів, які що далі, то яскравіші перед очима. Несправедливість буває, на жаль, пам'ятнішою, ніж благодійність. А все ж життя перемагає і добром повниться. І заповіти наші для нащадків християнські. Вони відали, що творили. Хай би й інші так до нас. Ніколи не хоче. Знаєш, тепер будуть платити за поле, то люди ще звертають за полем. Щасливе відчуття, що ми вдома і нас чекають. Зберігся дивом маленький острівець твого і вже гріє душу, вселяє надію знайти і свою гілочку на порубаному родинному дереві. Так, до Крав'янки. Грець Кравець то в Одесі вмер вже. Іван Габла стоять зліва направо. Життя невпинне і, можливо, важко лікуючи душевні рани, швидше затягує рубці на тілі землі. Це, мабуть, справедливо. Але ж у глибині тої зовнішньої благодаті все ж застиг біль, що, мабуть, не вгамується ніколи, бо не кожний зелений моріжок поетичний своєю суттю. Батьківська була хата. Так. І близько так дорога не йшла. То просто так змінили її, випростували. Нова хата. Нова хата, нова кам'яниця. В ту пору то були тільки дві кам'яниці в селі.
Ну, а оскільки мамин брат був майстер по дерев'яних роботах, то То він то у зробив. нас то все були ті вже лаковані підлоги, то були в той час ще навіть. Була гарна хата. Ну так, як хотіла і маму сюди привезти вже недавно, то мама каже, хіба мене сюди привезеш і назад не вернешся. Так задушився фундамент. О, бачиш, Є фундамент. Фундамент, бачите, ось, камінчики. На Лемківській споконвічній хтось заклав свій початок. Може, помсту за власну кривду, а може, зухвало від пихи володаря. А вкупі загубилось милосердя, а разом втратилась істина. Не приїхали б сьогодні, пусткою була б велична споруда церкви у селі Полянах. Мало вже тих, хто вистояв вірою, відстояв свою гідність. Коли бездіяльно, безрезультатно минають десятиріччя, втрачається і надія людська. Не кожен боєць. Та чи можна бути бійцем щомиті до безкінечності? Відчуття свого є, або його вже нема за обставин реалій. Пояснення прозою – асиміляція. Це як міль, чи може іржа, знищить за недоглядом найдобротніше. А такі зустрічі творять дива. Не все зачерствіло в душах, не все вивітрилося з них, за сприятливих обставин все оживає і квітне. Десять років тому репортерські дороги вже приводили нас сюди. І молодий місцевий священник став образом нового бачення місця корінного українця у державі-сусіді і нового ставлення до українця і його місця тут. Одне наше життя – то є Україна. Як ми відрижемося від коріння українське, ми згинемо. І я є того цілковито свідомий. І, власне, та зустріч має за завдання якось пробудити тих, може, 90%, які не ходять до церкви. То раз, може, це не вдасться. Очевидно, буде якась неприємна атмосфера після того. Я то, як якій мірі розумію. Але тут треба сказати виразно, ми є в себе, ми маємо право до своєї традиції, маємо право до своєї мови, маємо право до своєї церкви. Перш за все, то є клич, то є, я би сказав, кликання про справедливість християнську. Кликання про справедливість християнську. Воно буквально волає від цих сплюндрованих могил, розкорчованих, розорених лемківських цвинтарів. Як важко вгадати зловмисника у тих, хто при візитах дружби сердечно тисне твою руку, привітно усміхається за святковим столом. Але ж вандалізм існує десь поруч і робить чорну спробу заперечити чиюсь пам'ять і святиню. Дуже добре, że wy tu приїжджаєте. Я теж знам, що ви сте хотіли частіше tu і бути. Але tu є те джерело. П'єте ту водицю, і ту водицю ви мусите давати теж і іншим. Щодо того оптимізму поменшало. Я розібрала з двох боків, свого і чужого. Чужі ми підтримали, свої не наполягли, а непокірний священник відрядився рятувати українську громаду аж на заході Польщі. Сьогодні він у Полянах теж гість. І фото на пам'ять однаково пам'ятне для всіх. А може, спільний докір для всіх. Ідею не лише народжують, а й плекають.
Лише за 2 роки цей тихий, замріяний, безпорадно покірний перед долею і людьми куточок Лемківщини переніс 2 потрясіння. 43-го – Дукільську воєнну масакру з драмою смерті і десятками тисяч загиблих тут та безвісті пропалих з обох сторін протистояння. 45-го – депортацію, глум над людськими гідністю і правом, сподіваннями і вірою. Де ж вони тепер, ті новоявлені інквізитори? Не знайдеш поіменно нікого, не візьмеш за руку жодного. А витвір їх колонізаторської маячні, депортація, збереглась донині. Бог їм суддя, а добрим людям жити, радіти і вірити. Тим часом мальовничий у затишку гір Вільхівець, як і щороку, вітав далеких і близьких гостей з нагоди кермешу, престольного праздника Пресвятого Миколая Чудотворця. Багато символічного у тому поєднанні. Якби ті молитви, ті звернення, хоч на відсоток стали реальністю, якби сталося чудо. Рівно 10 років тому ми гостювали тут також. Вільхівець жив на піднесенні, жив надіями і сподіваннями. Усі ми були однакові на той час. Усі, хто щиро вірив, що гірші часи України в минулому, а нам залишалося лише захотіти і здійснити. На щастя, ми не втратили тої віри, хіба що задовго зупинились у роздумах, у виборі напряму. А може, змістом буття стала лише надія? Легко думається про це під чарівні голоси незрівняних ентузіастів Ломковини. Їх знають і люблять тут, як рідню, навіть більше, ніж рідню. Це сорний голос одного великого хору усієї Лемківщини. Ви приїхали ще раз. Що ви побачили? Що лишилося як речовий доказ того, що це ваше? Знаєте, зміни величезні, і вони для нас не в кращу сторону. Ну, якщо вам скажу, що наші українські конфесії, то, зокрема, греко-католицькі по селах закриваються, тому що все менше людей, бажаючих відвідувати. Так. Одним із признаків тої занедбання того національного питання є результати останнього перепису населення, коли по наших приблизних підрахунках записали українцями, русинами, поляками приблизно 10% від того, що мало би бути насправді. То нас болить, то є нам прикро, і ми не знаємо, як ту справу поправити. Але обласна організація, і ви особисто, я так зрозумів, що опускати руки не збирається. Ні, ми не збираємося, бо ми відчуваємо, що якщо ми того робити не будемо, то взагалі нікому тим займатися. Знаєте, то, що пропали. А на центральному майдані вже зібралось до фестивального гурту усі мізи. Кермеш, як виявилось, не стільки поняття, як дійство, гамерне, багатолуке, а така своєрідна виставка вміння чи мініатюра із життя народних талантів. Ми гадаємо, що буде гідний витор,
але вже саме той процес оглядин, торгу, дорогий кожному із гостей, що злетілися, з'їхалися з далеких країв та ближчих верхів. На забаву, на пісню, розвагу. Фестиваль у Вільхівці. І знову хочеться говорити про родину. Бо кожний присутній тут має саме такі почуття. Такими бачать себе господарі і гості, розділивши чесно не лише лемківську долю, а й сьогоднішні великі й малі її клопоти. Bo nasza kultura w Polsce pomału zahynaje. Lękowszczyzna jest dużo niebogata, bo nas mało jest. Natomiast jeżeli będziemy się organizować i robić takie świata pід людей naszej kultury, to думam, że się zachocują i będą sami chcieli śpiewać i brać udział w takim spotkaniu bardzo ochocno, a nie tak jak do tej pory wszystko się bojało, wstydało. No staramy się robić jak najlepsze. Prosimy urяди, щоб нам допомагали фінансово, бо то є найважніше для нас. Попросту, щоб зорганізувати такий кермиш, потрібно є гроші. Не всі інституції хочуть давати нам гроші, допомагати. Ну і хотіли ми переказати, так що ти сказав, ще далі, щоб вони нас обняли. Але є проблема, була тяжка, Лемківщина пережила тяжкий час. Розпорошили нас по цілій Польщі, по цілій навіть світі. І ми не можемо ще забрати. Зато організуємо такий кермиш, щоб могли Лемки ще спотикати всі докупи. Życzę Państwu miłej, wesołej zabawy. Я гадаю, що за деякий час, коли Європа тобто Україна об'єднається з Європою, така проблема зникне, тому що кожна людина тоді може собі вибрати місце, і вона приїде на Лемківщину і скаже, то моя земля, і я хочу ту хату побудувати чи для своїх дітей. Естафета, що ніколи не перерветься, бо вже традиції. А традиції найцінніше, що маємо сповідувати беззастережно, з усього отриманого у спадок. Традиція – це, здається, той нерв, що найповніше передасть відчуття свого. Це, очевидно, та чарівна струна, доторкнувшись до якої почуємо чистий голос рідного. Тільки справжнє, випробуване, вистояне, перевірене часом може стати традицією. А врешті, то велика загадка, велике таїнство, що зветься кличем душі. Без фінансів, звичайно, не вирішується, але все від бажання. Якщо буде бажання, то буде і результат роботи, і фінансова підтримка. І тому всі ті, хто може підтримати матеріально, вони теж шукають можливості і, відповідно, підтримують і видання, і оці поїздки, і так далі. Значить, це все можна робити, а ми ще надіємося, що в майбутньому буде і суспільство, держава підтримувати це, бо це не просто як справа якась така от самодіяльна, це державна, це загальнонародна, це наша загальноукраїнська. Сьогодні ніхто не стримує емоцій і не лукавить. Такий день, така атмосфера. Можливо, для Лемка художника з Молдавії це теж найвищий іспит у житті. У рідному селі він звітує про себе, про ті 60, що як мить промайнули на чужині. Він, на жаль, не знайшов могили батьків, але він напевно повернувся у лемківську родину. То значить, ще один Лемко уже не самотній на цьому світі.
це направду воскресіння духовних сил Лемка. І наше завдання Світової Федерації Українських Лемківських об'єднань, Всеукраїнського товариства Лемківщина і наших обласних організацій, зокрема Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Київської і так далі. Маємо на сьогоднішній день офіційно 16, неофіційно маємо 19 областей України покриті. Отже, наше завдання – це все зберегти максимально і в завтрашньому дні дати йому абсолютне життя. Мої товаришки, що з мостою ходили, що з мостою ходили, що з мостою ходили, разом на горішки. Якщо вірити, що час лікує, то щасливі хвилини просто продовжують життя. Це напевно так. Тож прощання обіцяє перспективу, а це нові зустрічі, нові емоції, нові надії. Кажуть, є для такої певності усі підстави. Нові європейські реалії диктують нове бачення взаємин. Іменем отої інтеграції, бажаного чи небажаного взаємного проникнення. І забита колись європейська глибинка стане нарешті на рівень цивілізації. І тому кажемо голосно, за цих гуманістичних, правових обставин не забудьмо, що є на цих теренах ображені, принижені свавіллям депортації частинки нашого народу. Одна із них – Лемківщина, зажурена і співуча.